Нещодавно в місті Мукачеві знову трапилося невеличке чудо. Знаменита сакура традиційно вирішила порадувати жителів нашого міста своїм рожевим цвітом та трохи відволікти їх від осінньої буденності. Назву «Шалена мукачівська перлина» отримала не просто так. Все почалось у січні 2014-го, коли ця красуня несподівано зацвіла. І відтоді щороку пускає свої пагони, незважаючи ні на погодні умови, ні на пору року. Найяскравіший спогад про цю сакуру – це було 7 січня, декілька років тому, Різдво, я якраз вийшла з церкви, побачила, що люди стоять так навколо неї, і я підійшла і побачила, що сакура, одна гілочка розквітла. І це от перший раз, коли я побачила, щоб сакура цвіла зимою. Ця аномалія заворожує і чарує не тільки переселенців чи туристів, а й місцевих мешканців. Мені подобається сакура, але дуже дивно, що вона тепер цвіте. Найчастіше вона цвіте весною. Ну, я ще не бачила, щоб сакура цвіла восени. Це досить дивне явище. Мені подобається сакура, це якась радість в цей час все ж таки. Шалена сакура має ще одну цікаву особливість. Щовесни вона завжди розквітає на декілька днів раніше за своїх сестер, тим самим сповіщаючи про новий сезон цвітіння сакур, на який з'їжджаються туристи зі всієї країни. Завжди туристи приїжджають, фотографуються, випитують, як нам тут живеться з такими сакурами. А ми в Мукачевці, може, напевно, настільки просто звикли до цього всього, до цієї краси, що буває і не помічаємо, що живемо в такому благодатному місті і насолоджуємося цією красою. А люди, які не мають цього, вони приїжджають, вони все помічають. Тому я, напевно, щиро раджу кожному хоча б іноді оглядатися, що над головою робиться, повз які красоти ми проходимо, цінувати, любити свій рідний край. Незважаючи на складний для України час, сакура трохи підбадьорює мукачевців своїм цвітом, навіть коли на календарі холодний листопад.